нашу каву від самого її народження, уважно та ретельно відбираючи найкращі зерна. Це тривала подорож до істинної насолоди кавою. Розділіть наше захоплення довершеним смаком, насолоджуючись кожним ковтком Чібо Ексклюзив. Чібо – давати найкраще. Коли вам переказують гроші через Western Union, ви можете бути впевнені, що безумовно їх отримаєте. Це так само надійно, як передати їх особисто в руки. Виграй 10 тисяч доларів або один з 400 грошових призів суперакції Western Union. Western Union. Грошові перекази. 10-й річниці Незалежності України присвячується 24 серпня на Європейській площі велика музична святкова акція від фестивалю «Таврійські ігри. Незалежність Європа майбутнє». Генеральний спонсор свята – торгова марка «Росинка». Офіційні спонсори – компанія «Київстар GSM», торгова марка «Чернігівське пиво», «LG Electronics», торгова марка «Союз Віктан». Генеральний інформаційний партнер – телеканал «Інтер». Незалежність Європа майбутнє. Святкуємо разом! Чайна церемонія – це справжнє мистецтво, якому я довго навчалася, щоб потрапити на роботу у цей ресторан. Костюм підкреслює красу і гармонійність цього ритуалу. Під час чаювання гостям часто подають тістечка з ягодами, які можуть зіпсувати мій костюм. Щоб вивести пляму від ягід, потрібен відбілювач, а для фарбованих тканин – це катастрофа. Тепер є рішення. Новий Аріель. Він допомагає уникнути додаткових засобів прання, а завдяки формулі мікроклін делікатно, але ефективно допоможе вивести навіть стійкі плями від ягід, без використання відбілювача. Костюм врятований. Він продовжує радувати мене і моїх гостей. Новий Аріель з мікрокліном. Бездоганний вигляд одягу. Надовго.